Так, всім привіт, друзі, скоро 14 число на носі. І якщо ти не знаєш, що подарувати для свого коханого, то ми приготували сертифікати. Тож, пиши нам в директ, дзвони та придбай його для свого милого. А кожна десята отримує його в подарунок. Тож, пиши нам в директ і кожна десята, хто нам напише в директ, отримує його безкоштовно. Акція діє до 15 числа. Все вірно, до 15 числа.